наступний рік плануємо, закладаємо 200 тисяч гривень на поточний ремонт фігур автопарк, а також парку Чекмана. Сподіваюся, що також до осені 2019 року вони будуть зроблені, ну і вже на подальші роки будемо переходити вже інші парки, я думаю, в парку Шевченка також не залишимо без уваги. Варто відзначити, що ті фігури, які були в парку Чекмана, були найгірші, відповідно, із них і починаємо.